Добрый день, друзья. Сегодня мне удалось договориться с Галиной, взять у нее интервью. Это человек, который сделал огромный результат. Сейчас Галина уже в закрытой квалификации лидера организации. И хочу задать несколько вопросов, потому что у нее очень классный и быстрый результат. Галин, скажи, пожалуйста, чем ты занималась до ЛР? И каким образом, что тебя прежде всего побудило начать строить бизнес в ЛР? Был ли у тебя опыт, может быть, до этого какой-то? Ну, доброго дня. Опыт у мене, як сказати, в бізнесі, ну, в бізнесі традиційного брата був бізнес. Тому ж так сказати, що не було в бізнесі. Якась думка є, але, в принципі, бізнесу мережевого не було. А що побудило, ти запитував? Так. Я навіть велике бажання поміняти щось в своєму житті, тому що я була продавець, у магазині, у брата дуже багато часу розвивала бізнес його. А не свій. Заробляли якийсь максимум. Ну, а напевно, що сюди я прийшла просто по продукт. Користуватися хорошим продуктом. Ну, але якось десь так побачили мої спонсори в мене якусь перспективу, її розвинули. Десь дали віру мені в себе, тому що я була не вірила, що ну, хотіла, але не вірила, що я можу щось більше зробити. Ну, якось так в мене сталося, я не знаю, що саме розказати. Скажи, пожалуйста, ты живешь в каком-то маленьком населенном городке. Это даже не город, насколько я знаю, это село. Да. Да? Да. Это Тернопільська область, місто Бучач, там, где я працювала сама. Я з міста, з селища, ну, недалеко від Рівного. Так, я живу и там працюю, в принципе, на сегодняшний день не тільки там, можно сказать. Ну, понятно, у лидера организации огромная структура. Скажи, мне интересно, вот многие люди говорят, это дорого, наш продукт дорогой. Вот я думаю, что в твоем населенном пункте, наверное, больше таких людей, потому что, скорее всего, средний заработок у них ниже, чем в больших мегаполисах. У тебя есть такие вот люди, возражают? Так, звичайно, комусь це задорого. Було в мене таке, що в один день мені сказали, що вони аромат за 500 чи 600 гривень, їм це за дешево. В нашому містечку я запропонувала двом своїм знайомим, ми не користуємося такими ароматами, це для нас за дешево. Ну і звичайно, є люди, для яких це задорого. Але я шукаю іменно тих людей, які, так як мені, сказали, що оце мені ідеально підходить. Це і класно, і не дуже дорого, і, там, і не дуже дешево, бо ну, чим-небудь теж ми не хочемо користуватися. Ну, якось так. Скажи, пожалуйста, когда ты пришла в ЛР, я знаю, что у тебя есть дети. Да. Это основная мотивация твоя, да? Да. И ради них, насколько я знаю, ты делаешь как раз этот бизнес. Да. Для их кращого майбутнього и, звичайно, для своих. Бо хочется набагато більше чогось поміняти, як життя. Тепер вже я і побачила, яке може бути життя. Так що в мене дуже там сильна мотивація для того, щоб це робити. Скажи, пожалуйста, як ти суміщаєш? Твої діток, у тебе є хтось, тебе допомагає, время, де ти знаходиш для бізнесу? Ну, скажу так, що на сьогоднішній день я чимось жертвую. Та як ми знаємо, що в цьому бізнесі треба чимось пожертвувати. Я діточок своїх настроїла те, що деякий період часу у нас не буде такого спілкування, як було колись, бо зараз я дійсно багато часу витрачаю, ну, скажімо, весь свій вільний час я витрачаю суто на бізнесі. А ти ще працюєш на... Ні, я декілька місяців вже залишила і займаюся тільки. Це для мене зараз основне. Ну, так як я ходила на основну роботу, займалася тим, чим займалася, зараз я те саме роблю просто. Скажи, будь ласка, за нескромний вопрос, прости, який у тебе максимальний чек? Ну, заработок в месяц был от ЛР. Ну, я не буду про це хорошо, говорить, окей. Тому що... Но он значительно превышает твою зарплату? Ну, напевно, що в разів так, щоб я вас не обманула, я скажу. Ви ж так не будете знати, скільки я могла заробляти. Ну, в разів 10. Точно. Круто. Так. За рік часу? За рік часу. Вот так. За год такой результат, ребят. Я, честно говоря, я очень... польщен результатом. Я уверен, что будет огромный бизнес у тебя, потому что у тебя есть вот этот азарт. Мне очень нравится твой постоянный позитив. Я думаю, что это сыграло, наверное, одну из важных ролей в твоем бизнесе, в твоей карьере. Можно еще один вопрос, вернее, пожелание. Что бы ты пожелала новым партнерам, тем людям, которые в бизнесе, и у них нет результата еще? Я хочу сказать то, что меня побудило. Это вера и великое желание. Ну і десь прийняти рішення. Я не знаю, чи всі будуть зараз мене розуміти, що таке прийняти рішення. Просто рік назад, коли я приїхала на такий семінар, як сьогодні, в мене було чітке прийняти рішення. От я їхала додому з таким великим бажанням робити цей бізнес, з таким прийнятим рішенням, ну, що я вам не можу передати. І хочу для всіх партнерів, які вже в компанії ЛЕРА, лише не досягнули якогось результату,
прийнятих рішень, великого бажання. Ну і саме найкраще. Спасибо большое, мне было и вам приятно. Також. Мне також приємно, что у меня уже беруть интервью. Спасибо. Все, всем пока, ребят, приходите на события.